Момент, коли ти точно розумієш ціну українського прапора. Вересень 24-го року – черговий обмін полоненими. І вперше з минулого року у списку є азовці. Валерій на псевдо-Ярило – один з них. Пройшов тортури Донецької котівні «Ізоляція». Сидів у одній камері із Давідом Хіміком та громадянином США. А ще відчув на собі, що таке реінкарнація. Помічник слідчого каже, давайте в багажник, короче. Тобі стріляють в голову, йде кров, зачепила куля. Ну, на голові знову ж таки був мішок, потім вони наділи на голову пакет, там, душили пакетом. Ну все, хватить, давай, короче, застрелимо його. Вона говорить, та ні, давай повісимо. Як ти у полоні? Познайомився з хіміком, ви сиділи в одній камері. Над ним там знущалися сильно. Били його там і тапіком. До нього вже приїжджають, кажуть, ти що, мазохіст? Типу, ти що, дурачок, не хочеш там підписувати? Ти що, реально кайфуєш, може, від того, що ми тебе тут б'ємо? А вони навалюють музику. Пісня Алли Борисівни «Забірі мене з собою», тільки не в її виконанні, а в виконанні якоїсь, ну, мерзенної, короче, блатати. Ой, «Забірі мене з собою». Короче, це було прям реально дуже неприємно. Ну, мені кажуть, а ти попав в ад. Валерій – один із найбільш харизматичних героїв на цьому каналі і точно дасть вам багато мотивації. Але, щоб відео з ним побачило якомога більше людей, будь ласка, вподобайте його прямо зараз, аби не забути, і підпишіться на канал Пресинг. В тебе дуже непроста історія. 2,5 роки полону, битва за Маріуполь. Скільки подій, що вистачить, напевно, що на кілька життів. Якщо б ти знімав фільм про себе, з чого ти почав такий найяскравіший спогад, який з тобою буде все життя? Бої за Маріуполь. День, коли нас перекинули в центр міста. І от наступного дня була така ситуація, в якій життя опинилося буквально на волоску. І ворожа куля прилетіла вздовж мого візку, зрізала навушник і фастекс від шолому, після чого я реально офігел. Тобі стріляють в голову, йде кров, зачепила куля. І ти відчуваєш, що тобі допомагають боги. Але це боги не зовсім звичні для нас, не ось ті, там є церква християнська. Боги свої які? Особисто я сповідую те, що хтось, можливо, називе язичництвом, хтось називе рідновір'ям, хтось синтаїзмом. У мене є певне таке почуття і відчуття того, що мої предки, наші взагалі предки, завжди стережуть мене і допомагають щодня. Свого часу, коли я починав вчитися в університеті, у нас наш викладач з історії України і всесвітньої історії, він приходив на заняття з історії, на пари без жодного папірця, і все розповідав зі своєї голови. Він іще збільшив той інтерес до наступного питання. Тобто в моєму усвідомленні завжди просто було християнство і все. І я не розумів, що були ще так звані дохристиянські часи. І ось, ознайомлюючися з історією, я дізнався, що у наших предків до християнізації Русі і взагалі всієї Європи була своя релігія, своя віра, своя культура, свої традиції. Ну, а я така людина, яка намагається завжди в тих питаннях, які її турбують, шукати істину і саме коріння всього питання. Я зрозумів, що насправді наша рідна віра – це наша природа, по суті. Наша природа, те, що нас оточує, і наші предки – це є, по суті, ті наші боги, яким ми молимося, яких ми вшановуємо і з якими ми розмовляємо, просимо про допомогу. У християнстві страшно помирати, бо ти потрапиш або в рай, або в пекло. Ну, всі взагалі в пекло потрапляють. Якщо Біблію читати уважно, то всі абсолютно потрапляють до пекла. Це не треба такі уточнення робити для віруючих. Ну, так. Якщо говорити про язичництво, куди потрапляєте після смерті ви? В повір'ї язичників воїни потрапляють до, якщо це германо-скандинавська міфологія, це Вальгала, так? Якщо це Греція, це Елізій. У слов'ян є так званий Перунів полк. Це саме туди, куди потрапляють воїни. Тобто, ну, грубо кажучи, якщо проводити паралель, то це як Вальгала. В Азові Ярило потрапив до елітного підрозділу розвідки. Туди відбирали найкращих за результатами багатьох тестів. Але головна перевірка чекала попереду. Маріуполь – 2,5 роки полону.
твоя цитата. Азовці не думали про полон, я їхав в Маріуполь битися на смерть. Да, да. Про полон, я думаю, ніхто взагалі ніколи не міг собі навіть уявити. Особисто говорячи про себе, поступаючи на службу, ти якби розумієш наслідки, але про полон ніколи ми не могли би подумати. І була така, до речі, ситуація класна. У нас на КМБ була така жіночка, психолог, психея, в неї був позивний. І вона нам проводила власне заняття. Ну і ми заговорили про полон. І вона каже: от, хлопці, скажіть мені, от якщо у вас складається така ситуація, що необхідно буде здатися в полон, які ваші дії? Ну всі ж там сорочку на собі рвати, там починають, я в полон ніколи, там я теж, типу, та я себе гранатою, коротше, підірву, там який полон. Да, ну, і вона каже, ви дурачки, насправді, тому що в вас держава вкладає величезні кошти. У вас ваші командири вкладають знання. І ви, як бойова одиниця, ну, якщо говорити вже там, да, з точки зору там, матеріалізму якогось там і меркантильності, то, блін, в вас дуже багато вкладено. І просто так загинути і не повернутися, підірвати себе гранату, якби багато клепки не потрібно. Але витримати це все, весь цей полон, всі ці знущання, катування, приниження, і повернутися в стрій, і передати весь ваш набутий бойовий досвід наступним поколінням, ось це заслуговує на набагато більшу повагу, ніж просто покінчити з собою. Деякі командири намагалися в Редіса отримати дозвіл на те, щоб самим якось виходити з заводу, петляти там і, коротше, не здаватися в полон, але Редіс сказав так, що хлопці, я все прекрасно розумію, ваше бажання і так далі, але у нас купа трьохсотих. І якщо хтось із вас затіє отаку от ділюгу, там, захоче кудись десь якось пітлять, не дай Боже, когось помітять, на цьому зірветься вся операція, весь вихід наш з заводу, і тоді дійсно всі загинуть. А пріоритет – це збереження життя та здоров'я особового складу і тим більше надання допомоги тим трьохсотим, які вже просто загнівали і без медикаментів, без знеболювального, ну, в страшенних муках очікували на порятунок. Ще одне запитання про Редіса. Чим він тебе найбільше здивував? Тому що люди розповідають, що в Маріуполі він приходив туди, навідував бійців, де фактично в режимі реального часу падали авіабомби. Так, таке дійсно відбувалося. От особисто після мого поранення, коли я лежав на бункері, який називався «Залізяка», це як підземний шпиталь був. Там була купа поранених, просто в критичному стані, страшні картинки, які ти побачиш тільки в якомусь фільмі там, про Другу світову, і ти не повіриш, коротше. От, така ситуація відбувалася на Залізяці, і Редіс неодноразово, ризикуючи власним життям, в той момент, коли були постійні авіаудари, прильоти градів і тюльпанів, всього чого хочеш, ну, летіло все, абсолютно все в Маріуполі летіло. І командир Редіс все одно, не дивлячись на це все, він відвідував бійців, поранених особисто. Це був момент, да, коли ми поранені знаходилися на цьому бункері, і раптом заходить Редіс весь по броні, там все як потрібно, і ми офігєлі, реально офігєлі, тому що ну, навіть трохи ставилися з критикою до цього, тому що, блін, всім взагалі маріупольським гарнізоном керує одна, ну не те, що одна, звісно, не одна. Багато людей керує, але ну, все-таки трималося все на Редісі. Якщо б, не дай Боже, загинув командир Редіс, то, я думаю, все б дуже швидко посипалось, дуже швидко. Редіс ходив на перемовини з росіянами, що був такий епізод? Так, він особисто ходив на перемовини з представниками їхніх Збройних сил, з представниками ГРУ. Особисто сам, да, він ходив на ці перемовини і теж, блін, теж багато хто з бійців Азову, з командирів, критикували таке його рішення, тому що боялися за його життя і здоров'я, що ну, це росіяни, блін, вони ніколи не дотримуються своїх
обіцянок, якихось принципів. Зараз вони сказали, да, давайте поспілкуємося, там будемо домовлятися, а через секунду снайпер просто знімає там цю людину. До речі, подібних було ситуацій багато, коли у нас оголошували перемир'я для того, щоб там вийшли цивільні, наприклад, з бункерів і виїхали з міста. І якраз в момент цих перемир'ї прилітає там, наприклад, в машину з цивільними ПТУР. Вони здивувалися. Вони здивувалися чому? Що людина, яка керує всією маріупольською обороною, особисто одна виходить на перемовини. Ну, тобто це заслуговує на величезну повагу. Багато посприяло в тому, що ми взагалі вийшли з цього заводу і, не дивлячись на всі подальші негаразди, які відбувалися в полоні, все одно дійсно вдалося зберегти життя і здоров'я багатьох бійців. Так, що ж його глянути? На «Укрармор» справді є чого обрати. Усе найкраще військове взуття. «Бельвіль» – американська класика, компанія з більш ніж сторічним досвідом. Зручні берці для найвибагливіших. «Лова» – легендарне і перевірене часом взуття, яке носили майже у всіх військових конфліктах за останні 100 років. І, звісно, «Соломон» – бренд, який використовують французькі спецпризначенці. Не просто якісні, а й дуже живучі. «Соломон Тундра» – це ідеальні берці з прицілом на майбутнє. Восени захистять ноги від дощу, водонепроникні, плюс фірмові устілки «Ортолайн» з антибактеріальними властивостями зроблять так, що ваші ноги будуть завжди сухими і без неприємних запахів. А для зими «Тундра» – ідеальний варіант. Витримують температури до мінус 40 і захистять кінцівки від обмороження. Важлива деталь – це антиковзуюча підошва для максимального щеплення навіть із кригою. Жартують, що технологій в них більше, ніж у російських автомобілях. Попри всі свої плюси, вони дуже легкі – 675 грамів кожен. Бонус для глядачів мого каналу – шукайте в описі посилання на «Укрармор», вводьте промокод «Пресинг» і отримайте класну знижку 10%. До Азову наш герой встиг попрацювати у США, IT. В 11 років він потрапив до націоналістичної організації, якою керував тоді Андрій Білецький. 2000-ні роки дуже сильно розвивався рух «Ультрас» у всій Україні. Ну і ми, відповідно, малі там карлани, коротше, бігали і шукали собі різних пригод на свою дупу. Один із членів цієї організації «Патріот України» раптом мені написав в особисті повідомлення, що ми там є націоналістичною організацією, шукаємо молодих спортивних хлопців до лав нашої організації. Якщо там тобі цікаво, то приїжджай до нас на офіс на Римарську. Ну і вже більш подробно поспілкуємося. У 6-му році вже Білецький створює «Патріот України». Ти зараз розумієш, що він вас шукав, збирав, готував. Він тоді вже готувався до війни? Ця людина усвідомлювала, що в майбутньому буде подібна ситуація, як мінімум якісь сутички, конфлікти. Ну, цілком так. Цілком, я думаю, що в той момент вже ця людина бачила перспективи майбутньої війни, і я думаю, так він набирав молодь і виховував, займався їхнім вихованням цієї молоді. Як за тебе Білецький влаштував розбірки? Була така історія. Ну, там не зовсім Білецький, так склалося, що організовуючи свою навколофутбольну двіжуху, там, яка називалася ВТФ, я, ну, чесно кажучи, почав трохи відходити від організації «Патріот України», некрасиво вчинив, нікого якби про це не попередив, і хлопці мені кажуть, там, давай зустрінемося, нормально поговоримо, в чому справа, то чому ти припинив. Ну, поки я пішов на зустріч, пацани там залишилися, старші всі, в підземному переході. Ну, я сам пішов на зустріч, дивлюсь, мені на зустріч ідуть чоловік там 10 і такі трохи агресивно налаштовані. А я малий пісюн, там, що я там можу, коротше, протидіяти 10-ом. І старші це помітили, вибігли, і почався просто якийсь хаос. Якийсь там мордобий, коротше, але миттєво підлетів там і Крук, і Андрій, і всіх якби втихомирили і сказали, що з тобою треба поговорити. Пішли на офіс, і такий теж легендарний козак, як Стас Метро, сказав, що я піду з малим.
типу, не дам його скривдити, і пішов зі мною на офіс за мене заступитися. Ну, зі мною провели, так би мовити, виховну бесіду, що некрасиво так робити, уходити, нічого не сказавши. Ну і на тому наша, так би мовити, наше спілкування з організацією «Патріот України» призупинилося. В Азові свої традиції — це така козаччина. За що в Азові можуть тебе викликати на дуель? За особисті, можливо, непорозуміння, але для того, щоб викликати людину там на дуель, дуель, тільки нехай там ніхто не думає, що це якась там перестрілка, прямо там, да, це в перчатках відбувається, в ринзі, все як належить, слідкують люди, щоб все було в порядку. Навіть якщо це офіцер, високе звання, його можна викликати? В принципі, можна викликати, ну теж має бути субординація, тому що не кожного далеко командира, ти там шмаркач якийсь може, вибач, викликати на поєдинок там серйозного командира, коротше, очевидно. Окей, за всю історію хтось Редіса на ринг міг викликати? Я такого принаймні не чув. Навряд чи таке, в принципі, можливо, тому що, по-перше, ця людина користується величезним авторитетом серед бійців. І не тільки серед бійців, а серед зараз взагалі всіх українців і вищого командування нашої армії. Ну і плюс до того, ця людина сама володіє досить серйозними навичками боксу, так що я не думаю, що хтось би осмілився викликати його на перчатки, навіть з точки зору просто того, що Редіс і в габаритах набагато більше за більшість людей середньостатистичних, ось, і його боксерські навички, наскільки мені відомо, досить серйозні. За що тебе можуть побити палицею? Це, знову ж таки, традиції, які тягнуться ще з дідів-прадідів. Ну, вже ні для кого не секрет, так що в Азові практикувалися подібні покарання фізичні, тобто. Але найважливіше те, що людина, вступаючи на службу до підрозділу, вона сама знає, що в підрозділі є подібні покарання, і в разі, якщо ти наплужиш, то прийдеться відповідати повноцінно за те, що ти накоїв. Ну, власне, якщо людина там неадекватно себе поводить в місті, наприклад, на вихідних, на своїх там, перебере там з алкоголем, коротше, затіє бійку з кимось і влетить там кудись до поліції. За таке можна було отримати палок, коротше, по спині, це називалося, так би мовити, буки, отримати буків. Але правильно ти сказав, так, ця традиція тягнеться ще з часів козаччини. Ну, за подібні витівки можна було, да, залетіти, отримати фізичне тілесне покарання у вигляді буків. Відбувалося це таким чином, що стає весь гарнізон підрозділу в стрій, ставиться лавка, і людина лягає на цю лавку. І, власне, командир, безпосередній командир цього бійця здійснює фізичне це покарання. Про Редіса, мабуть, останній та фактично рік говорять як про майбутнього головнокомандувача. Колись це, напевно, що станеться. Я так само чув, що велися такі розмови про Білецького на найвищих рівнях, ще до того, як ним став Сирський. Кого ти з них бачиш на цій позиції? І з якими історичними персонажами, а ти любиш історію, ти міг би їх порівняти? Андрія Білецького я для себе асоціюю, можливо, як з Богданом Хмельницьким свого часу. Ось. А нашого командира Редіса більше для себе асоціюю як з Сагайдачним, тому що саме Редіс, він більше, як на мене особисто, не дипломат, а саме от військовий командир. В Маріуполі в певні моменти росіяни себе почували наскільки вольготно, якщо так можна сказати, що навіть такі високі посади у вас зустрічалися як генерал-майори, які потім помирали. Розкажи про цю операцію. Особисто я не приймав участі в тому епізоді, але так, друг Башня, друг Індієць, вони воювали в одній групі. І ось, як мені розповідали самі хлопці,
У них склалася така ситуація, да, що вони сиділи там в кущах перед містом Маріуполя, і там стояв якийсь магазинчик, коротше, ну такий, типу, продуктовий, звичайний. І дивляться, з цього магазину виходить такий дядько, ну видно, що це якийсь командир, тому що у нього величезна така радійка там була їхня, і з ним там декілька чоловік. Вони здивувалися, що вони так вільно просто вийшли з магазину, по сторонах дивляться, ну і пацанів не помітили. Ну там контакт був метрів 20. Вони відкрили вогонь, відразу всіх поклали, ну там моментально. Підійшли, і індієць розповідав, що підійшов до цього генерала. Дивиться на нього, тих кров'ю захлинався, каже, ти живий, той не може нормально нічого відповісти. Забрав у нього радіостанцію і забрав трофейний пістолет ПСМ. В Маріуполі усе мінялося дуже швидко. Одного дня Ярило знищив російський танк, багато піхоти, а наприкінці ледь сам не загинув. Ворог почав бігти. Почав бігти без взаємного прикриття, тобто не користуючись ніякою тактикою, просто в хаосі почали вони тікати з цього будинку. Спершу десь чоловік там 15-20 вибігло, ну відповідно ми відкрили вогонь. Потім друга двадцятка вибігла, ми теж відкрили вогонь по них там. Деякі попадали, деякі змогли врятуватися, перебігли через дорогу назад до себе туди, в цю десятиповерхівку. І ну, було таке жалюгідне видовище, знаєш, змішані почуття. Ти якби розумієш, що це просто ну, паразити, таргани, яких треба нищити. І водночас тобі їх якось навіть десь в глибині душі шкода, чи щоб, тому що ти дивишся, у них не броні немає. Це просто реально, от, як вони самі там кажуть, шахтарі, вчителі, яких просто так от, як м'ясо, кидають в перші ряди. У них були ну, совєтські каски там. І ти дивишся, блін, думаєш, чуваки, ну це ви даєте, звісно. Ти казав до інтерв'ю, що було таке відчуття, ніби ти потрапив в 44-й рік. Ну так, да, да, було, і було таке, знову ж таки, і через те, що ти дивишся на цих людей, у яких немає броні, совєтські каски. Ну так, да, у них були і серйозні люди з офігенною снарягою. І з класним озброєнням, і фахівці, і так далі. Ось. Але перше ми завжди в перші ряди кидали ось, ну, просто люд такий. Просто люд на м'ясо, тобто намагалися закидати шапками. Як ти поранення отримав? Спершу перша двадцятка там вибігла, друга двадцятка вибігла з будинку. Ну і ми далі туди прострілюємо, пострілюємо, і зрозуміли, що ну, схоже, що там уже нікого немає. Треба зайти зачистити будівлю, можливо, хтось і залишається. Ну, спершу, що ми почули такий легкий прильот. Спершу ми не зрозуміли, що це. Ну, тут же прийшло усвідомлення, що, схоже, це снайпер стрельнув, просто не поцілив. Ну і тут же буквально там секунда проходить, розрив такий, коротше. РПГ відпрацював по нас. Схоже, що цей карандаш осколковий, коротше, снаряд. Мене посікло ось цього ще одного чоловіка. Наскільки важкі поранення у тебе були? І що було далі взагалі? Насправді поранення були ну, щось між середнім і легким. Уламки дрібні такі потрапили в ліву ногу, тут біля ікри, там стегно. І один такий побільше уламок пролетів просто крізь м'які тканини, теж не задів ні артерії, ні кістку. В руку невеличкий уламок залетів, ну і там дрібні уламки ще залетіли в інтимне таке місце, в геніталії, коротше, ну, слава Богу, все добре. Ніяких важливих таких органів не було задіто. Ну і ще дуже пощастило, у мене була броня, на якій підчеплений був напашник кевларовий. І на ньому, на напашнику, була, коротше, така сумочка, підсумок. Таке. І туди ж я поклав прапор з декалогом і молитви українського націоналіста. І от один із уламків залетів прямо в цей прапор, і він його і зупинив, коротше. А так неприємно було би дуже. Неприємне поранення – це якраз сечовий міхур. Ну, а якщо, сам розумієш, сечовий міхур пробити – це, ну, скоріше, це на все життя проблема досить серйозна. Усі бачили це відео, як виходите в полон, як перевіряють росіяни. Є відео там з хіміком, як там покажи свої татуювання. Тоді, коли ви зустрілися так обличчям до обличчя, що тобі говорили? Тому що деякі люди казали, що були росіяни, які реально ставилися з повагою і казали, що ну, реально класно воювали. Так, от у мене особисто була подібна ситуація. Я саме на тому от пункті, так би мовити, де нас обшукували, де перевіряли речі, стояв
військовослужбовець саме Російської Федерації. Він перевіряв мене особисті речі. У деяких я дивився, там забирали, наприклад, сухпайки, там ще щось. У мене нічого він не забрав, він залишив мені мій сухпайок, воду. Спитав, звідки я сказав, що я із Харкова. Він каже, о, класне місто, там і так далі. Каже, а де служив? Я кажу, в розвідці. Він такий каже, нічого собі, молодець, це у вас еліта, да? Я так розумію. Я кажу, ну так. Да. До речі, він зі мною російською говорив, я з ним українською. Він нічого, якби жодного зауваження не зробив. В принципі, розумів все, що я йому кажу. І він сказав мені, от дійсно він сказав цю фразу, він сказав, типа, ви класно воювали, і я вас реально поважаю. Удачі тобі, і нехай щастить. Ти в Харкові з багатьма відомими людьми перетинався. Один з них — це легенда зараз уже Чілі. Ти товаришував з ним малим хлопцем. Якого ти Чілі пам'ятаєш взагалі? Якісь історії про нього є? Ну, років з 10, напевно, ми зростали, ну, грубо кажучи, в одному дворі, на одному районі. Ми вчилися в сусідніх школах і, ну, мали одну спільну компанію. Постійно разом десь гуляли. Сам Чілі завжди проявляв себе як лідера. От в якому б колективі він не опинявся, він завжди ставав там лідером. Просто від природи така людина. Тобто він ніколи в житті не курив, не пив, не вживав наркотиків жодного разу. Жодного взагалі не пив, не курив. І завжди займався спортом. Єдине, до речі, він завжди пив пепсі, коротше. Він завжди... Грішок був. Да, він глушив пепсі. Колись прикол навіть був, там щось ми спілкувалися, хто як хотів би померти, він сказав, що я би хотів втопитися, потонути в річці з пепсі, коротше. Я теж не в захваті від алкоголю, але є речі, які завжди приносять задоволення. Це мої улюблені бургери на око. І трошечки помсти. Я завжди заправляюся пульсом помсти на око, тому що гривня з кожного літра йде на пульстрони. Це мега-ефективні комплекси для ДШВ. Комплекси розвідки та знищення. І зараз ви будете у приємному шоці. За 5 місяців роботи на фронті 5 пульстронів, які око та повернись живим передали ДШВ, вже завдали збитки ворогу на 200 мільйонів доларів. За цей період, якихось півроку, навіть менше, вони окупили себе у 33 рази. Пульстрони в руках наших десантників знищили десятки танків, БМП, САУ та іншої коштовної ворожої техніки. А тепер уявіть, що буде, коли усі 10 бригад отримують свої пульстрони. Давайте не уявляти, а робити. Заправляйтеся пульсом помсти на око або донайте на спецрахунок проекту. Посилання залишаю в описі до відео. Зробимо ворогу око за око і забезпечимо 10 бригад ДШВ пульстронами. Ярило потрапив в одну камеру до Давіда Хіміка, але до того було справжнє пекло. Донецька в'язниця-ізоляція, де про катування українців знали ще задовго до вторгнення, де час від часу люди просто зникали. У 2021 році у Києві СБУ затримала головного ката ізоляції на прізвисько Палич. Про нього говорили майже всі в'язні, як про найжорстокішу людину, яку вони зустрічали в полоні. Суди тягнулися роками, а в 23-му Палич почав відмовлятися від своїх зізнань у катуваннях і дуже захотів на фронт виправлятися. Як так сталося, що ти поїхав не туди, куди всі? Тебе відібрали якось окремо? Нас почали шманати перед виїздом з самої Оленівки. Ну а я на Оленівці вів такий для себе певний щоденничок. Просто записки різні складав. І для того, щоб практикувати англійську мову, не забувати її, ну і для того, щоб ці не зрозуміли, що я там пишу, я писав ці записки англійською мовою. Також в мене були там записані іноземні номери телефонів моїх рідних, які за кордоном знаходились. Ну і деякі свої там вірші, які написав в Оленівці. Деякі з цих записок я собі позаховував в шви, там сюди, в штані, там іще кудись. Ну, коротше, ми підійшли до виходу з воріт, і їхній старший сказав відразу, каже, хлопці, якщо у вас є якісь записки, якась ще фігня, краще все відразу діставайте, тому що знайдуть, буде гірше. Я ж такий стою, думаю, блін, ну ладно. Обережно, так, щоб він не бачив, почав там діставати, так реально обережно, він цього не помітив. Почав діставати один папірець, другий, третій, і обережно складати їх в рюкзак, там в таку потаємну кишеню в рюкзаку.
Ну і нібито всі дістав, коротше, ті записки, а про деякі, про дві забув. І потім, коли мене вже почали перевіряти, обшукувати, їхній там інспектор знайшов в мене в шві якраз записку. І, блін, я такий стою, капець, забув, типу, про неї. Він дістає там все англійською мовою, плюс іноземні ці номери телефонів. Він собі понаганяв, коротше, що це таке тут, все на англійському язикі, а де там наші айтішники, а ну дайте їм перевірити, пробійте там, що це за номера телефонів, коротше. Я так розумію, що деякі з цих записок, схоже, що дісталися моєму слідаку, слідчому. Тому що, коли ми з ним спілкувалися, каже, так, так, да, говорить, горішний. Такий, да-да-да, оп, кладе слухавку, і спілкуючись з своїм помічником, він каже таку фразу, говорить, ні, тата до другого міста поїде. І я такий сиджу, думаю, блін, що за друге місто, якого біса взагалі? Ну і в кінці допиту в прокуратурі, я чую, що всіх хлопців посадили в автозак, ну, типу, чув там, хтось там проговорився, ще хтось там сказав, що типу, в Донецьке СІЗО везуть. Ну, а мене ж якби турбується фраза, що це друге місто поїде. Дали мені на підпис протокол допиту, дали прочитати, до речі, все, що я сказав. Ну і, коротше, по виходу, майже вже як ми виходили, заходить один із цих інспекторів, які етапують людей з місця на місце, в масці такий там мудак, коротше, заходить такий, говорить, а це що, типа. Говорить, ні, то друге місто поїде. Говорить, в натурі, говорить, ну, сука, ти фартовий, типу, мені таке каже. І я от в цей момент розумію, що це цей чорноротий покидьок говорить. Але, не дивлячись на це, мені так щось підказало, що це якийсь, можливо, його огидними устами говорять до мене вищі сили, що дійсно я фартовий, що ну, все буде мені нормально, коротше, пощастить. І він такий мені каже, а що, пісять не хочеш, типу? Я кажу, ні, не хочу. А я чув до цього, коли вони говорили про те, як один із наших хлопців попросився в туалет. І він, ну, і він там говорить, прикинь, один в туалет, попісять, попросився. Ха-ха. Ну, а в туалеті там, коротше, електрошокерами там, по геніталіях били, забивали. У мене та ж сама історія була. І це вже якраз я вже, коротше, відчув на собі, що таке сходити в туалет попісяти, коротше. І всі ці електрошоки, і я кажу, ні, не хочу. Виводять мене на вулицю, я чую, що там стоїть заведений вже автозак. Розумію, що там хлопці в ньому знаходяться. Ну, мене вони з головою ведуть, на голові мішок. От, і помічник слідчого каже, давайте вам багажник, коротше. І це останнє, що почули хлопці, які сиділи в автозаку. Вони всі думали, що я 200, коротше, після цієї фрази. Вони думали, що за мої там татуювання, яких багато, і за все інше. Вони подумали, що все, на цьому якби про Валерчика забути можна. Коли я сів в нову машину, мене один із них так от обіймає, каже, що ти, Валерчик, говорить, як діла? Я кажу, та нормально. Він такий, говорить, знаєш, куди їдеш? Я кажу, ніяк ні. Говорить, ну ти ж все підписав, правильно? Він такий, так точно. Говорить, ну все, значить все, поїдеш. Я такий сижу і починаю собі отак от накручити, думаю, блін, невже я оце один лошара? Підписав оцю фігню, яку вони давали на підпис, а всі інші козаки там до талого, коротше, трималися, нічого не підписували. Я думаю, один лох підписав, і тому мене, можливо, одного і вивозять кудись, невідомо куди. Привезли мене на, як я потім вже зрозумів, так як інші пояснили, що це був завод ізоляція, цей сумнозвісний в місті Донецьк, така катівня у них там прям. Ну, там була дуже неприємна прийомка, коротше. Мене завели в якийсь, як нібито, чи гараж, чи що. Ну, на голові знову ж таки був мішок. Потім вони наділи на голову пакет, там душили пакетом, коротше. Електрошокером били там по геніталіях, по різних місцях. Там просто там лоу-кіки, всякі такі, коротше, речі. Ну, потім спускають мене на один такий підвал вниз. На один поверх вниз, точніше, там продовжують кріпити. І, коротше, один каже, ну все, хватить, давай, коротше, застрелимо його. Вона говорить, та ні, давай повісимо. Типу. Я такий лежу там на підлозі, думаю, блін, нарешті зараз ця фігня закінчиться. Типу. Серйозно так думав? Ну так, да, ну, якось така фігня ну, прийшла, тому що ну, довго там, довго знущалась. Думаю, зараз нарешті закінчиться. І він що-то знову починає душити пакетом, і я якби, ну, коротше, закосив, що нібито я втрачаю свідомість. Вони зняли пакет, говорять,
Та ні, давай його повісимо, та давай там застрілимо, давай там заріжемо. Я розумію, що вони просто трусять, коротше, нічого такого насправді не буде. Відчинили камеру, зашвирнули мене туди, і один каже, типу, якщо будеш сотрудничати, все буде у тебе хорошо, і тебе скоро обміняють. А на днях тебе повинні приїхати люди, і з тобою будуть розмовляти. Ну і все, зачиняється камера, і я говорю, ну, і кричать, можеш зняти мішок. Типу, я знімаю мішок і розумію, що я в камері знаходжусь, тупо метр на півтора. Ну, от, і в мене, да, така трошки було ще до того моменту, як мені здавалося, клаустрофобія. Ну, як виявилось, в принципі, швидко я її поборов, там, за 3 хвилинки просто змирився з тим, що є, і все. В камері не було нафіг нічого, окрім відра, пляшки води і камери в камері, яку постійно треба дивитися і якби давати знати, що ти не спиш. Там заборонено було спати. Мене приєднали наручниками до дверей, коротше, до замку. На ногах були кайдани. Ну і так от провів я там майже тиждень. На день давали буханку хліба, ну і воду, і все. І забирали щодня це відро, виносили твої, так би мовити, відходи, коротше, потім повертали. Ну і щодня, звісно, кожен день супроводжується там розмовами з тобою різними. Да. Ізоляція — це таке жахливе місце, про яке багато хто розповідав, хто зміг звідти повернутися, поверталися не всі. Перший момент спогади твої, коли ти туди потрапив, ти казав, що вмикали якусь там музику жахливу, що цей психологічний тиск, якісь фрази. Як це все було? Да, от як тільки завели мене, от який це гараж був чи що, туди завели, починають, ну, мені кажуть, а ти попав в ад, ну і починають мітєлять, коротше. І от якраз в ці от секунди у них там якийсь програвач стояв, вони навалюють музику, пісня Алли Борисівни «Забери мене з собою», тільки не в її виконанні, а в виконанні якоїсь, ну, мерзенної, коротше, блатати. «Забери мене з собою». Коротше, це було прям реально дуже неприємно. Вони навалили музики, я так розумію, щоб навколо не було чутно, не було чутно там криків ніяких і так далі. Це було неприємно, так. Да. За татухи почали відразу запитувати, ну, відповідно, повністю роздягнули, запитували про татуювання, у мене там боксерські перчатки на грудях набиті. Типа, а ти що, боксер? Там, ну, коротше, і так далі. Почали перевіряти, який я там боксер. Я кажу, тайським боксом займався, вони відразу лоу-кіки, коротше, починають пробивати. Таке. Про що тебе запитували, що було цікаво їм? Завжди у них, коротше, найбільш, що їх турбує і цікавить, це наша зарплатня. Тобто це багато про що говорить насправді, що їм потрібно, що їх насправді в житті цікавить. Тому що куди ти не заїжджаєш, перше, це що тебе питають, ну чи не найперше, що тебе питають, це яка в тебе зарплата була в Азові. Опиши цю камеру, взагалі маленька, темна. Полонені, які часто сидять, кажуть, немає що робити, ти починаєш роздивлятися стіни, написи на стінах. В тебе таке було? Так, там не було темно, там, ну, тобто ні вікон, нічого нема, там просто одна лампочка цілодобово горить і все. Єдине, так би мовити, джерело світла. І на стінах, да, там були викарбовані такі календарики, знаєте, як в тюрмах, коротше, малюй там 4 смуги, і п'ята перерізай там 5 днів або там 5 діб, 5 років, там не знаю. От, був подібний календарик, на якому було викарбовано на одному 30 днів, на іншому там 50. І я сижу такий, ну, перший день дивлюсь на це, думаю, тупо 50 днів отут гаситись, думаю, капець. Але водночас якийсь внутрішній голос мені казав, що не будеш ти тут так довго сидіти, що все має для тебе трохи швидше закінчитися. Це закривав очі просто, відвертався від камери і згадував, намагався в максимальних взагалі подробицях, наскільки це можливо, згадати усе своє життя. От буквально намагався проникнути в глибини своєї там підсвідомості і свідомості і згадати моменти, як я там перебував там в чреві своєї матері. Згадував книги, якісь пісні. Там був такий уривочок на стіні з пісні Володимира Висоцького «Я не люблю». Ось він дійсно надавав сил, надихав. Звучить він наступним чином. «Я не люблю себе, когда я трушу, і не терплю, когда невинних б'ют. Я не люблю, когда мне лезут в душу, тем более, когда в нее плюют». Ось, це дійсно було так натхненно. І ще була фраза, хтось викарбував, що все проходимо, і це теж.
Ну і просто тому треба було стиснути зуби і терпіти все. В камері ти так само говорив, що думав про реінкарнацію. Ти відчував, що в минулому житті ти вже був в такій ситуації. Як це? Я закривав очі і чомусь мені в той момент раптово згадався вірш Івана Франка «Гімн». Ну, вічний революціонер. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя і волю. Він живий, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні арештів царські мури, ані військо муштроване, ні гармати лаштовані, ні шпійонське ремесло, в гріб його ще не звело. Ось ці строки, вони, ці рядки закарбувалися так в голові і чомусь от, ну, самі, коротше, всплили із моєї підсвідомості тоді. І тут же, от, це така мить просто блискавична, доля секунди, от, мені так здалося, може це мій накрут, там хтось скаже, може ще щось, не знаю. Ну от щось мені тоді підказало, що такий певний голос внутрішній, що ти це вже проходив, і цього разу ти пройдеш це знову. До інтерв'ю ти сказав дуже класну фразу, яку я запам'ятав, що я точно знав, що я вийду. Я не вірив, бо вірив в Санта-Клауса, я знав. Це абсолютно правда. От, я знав, що буде нелегкий шлях, прийдеться потерпіти, але в моїй свідомості завжди все, що трапляється з нами, я вважаю це на краще. От будь-що, що з тобою трапиться, як на мене, це на краще. І тому, да, вірять, правильно, і ти, і я сказав, що да, вірять в Санта-Клауса. Щось те, чого ти не бачиш. Щось те, в чому ти, можливо, не впевнений. А я от конкретно знав від самого початку, що все буде добре. Зараз є такі стереотипи, що язичництво – це таке дикунство. І по факту християнство саме це насаджувало. Які ти чув такі найбільш дивні міфи про язичництво? Ну, в мене брали інтерв'ю в Горлівці, приїжджали журналісти з Першого каналу. Вони хотіли, щоб я плясав там під їх дудку і всяку, ну, всяке просто, всяку маячню, коротше, ніс. Вони мене запитували, які ми здійснювали язичницькі обряди на бункерах Азовсталі. Чи приносили ми в жертву там котиків, собак, людей навіть. Ну, як я зараз усміхаюсь, так і тоді в мене, в принципі, була подібна реакція. І той журналіст, який в мене брав це інтерв'ю, він прям заводився, він прям сидів там, грубо кажучи, спіною у рота, хотів, щоб я йому там казав, да, приносили в жертву. Ну, якби я не став цього говорити, навіть під загрозою того, що там можуть відлупити, бо були такі випадки. Ну, все одно, якби. Мене не чіпали після цього. Він просто сказав, як є. Коли вирубилися камери, він мені сказав наступну фразу, що я експерт і спеціаліст по інформаційним війнам, так я от що тобі скажу, ти максимально промитий. І я тоді подумав, що ну окей, чувак, я промитий, ну тебе насрано в голові. В полоні людей ламають, як ти не вагався, тому що там постійно психологічна накачка. Що ти там фашист, вбивця, азовець, гвалтував бабусь. І хтось вже починає, напевно, в це вірити. Тому що кожен день тобі це говорять. Коли ти попадаєш в такі місця, як ізоляція, або інші місця, там, де тебе луплять і знущаються, то твій світогляд, він тільки міцніше. Ти розумієш, що, блін, да, оце є і саме ті самі покидьки, проти яких ти, власне, пішов воювати і від кого ти борониш наших жінок, наших дітей і всіх українців. А ось коли ти попадаєш в іншу ситуацію, наприклад, як от я потрапив в одне досить приємне, насправді, місце, де їхні інспектора ставилися до нас з повагою, могли там пригостити якоюсь цукеркою. От саме коли здавалося б, да, там страшні орки, Донбасяо там і все інше, пригощають тебе цукеркою там шоколадною, або там чай тобі дають там солодкий. І інші моменти, про які я не хочу зараз згадувати, щоб цим людям не нашкодити. От тоді ти, може, і починаєш сумніватися. Ти ж типу думав, що, блін, вони тут всі такі кончені, там, гобліни і орки, а от є дійсно адекватна людина з світлим обличчям, яка ставиться до тебе з повагою, не дивлячись на
різницю в світогляді, в позиціях певних, все одно до тебе шанобливо ставляться, як до воїна, як до військового. І от якщо б росіяни насправді користувалися такою тактикою, якщо б вони до військовополонених ставилися з шаною, давали б їм там, вибачте, там шоколадки і все інше, от тоді би багато хто із військовополонених могли б дійсно похитнутися в своїх, в своєму світогляді, тому що вони б, можливо, подумали, блін, я помилявся, я думав, що це там такі страшні люди і це кати суцільні, а от мене пригощають шоколадом. Ти був в різних місцях в полоні. Ти кажеш, були епізоди, де до тебе ставилося нормально. Це була ще українська територія, яка окупована. Там реально ти почував себе як військовополонений. Деякі місця були більш-менш нормальні, сприятливі. От мені пощастило, дійсно дуже пощастило. В одному із таких місць, де перебував, там було добре ставлення до нас. В камері знаходився навіть телевізор. Щотижня ми ходили в душ, дозволяли займатися спортом. Досить нормально годували. Тобто сама їжа вона була там, ну, грубо кажучи, нікакуща. Від чого це залежить? Нормальне ставлення, з вами, я так розумію, нормально спілкувалися, і українською говорити не забороняли дехто. Так, да, було таке дійсно, що ну, я спілкувався досить довгий період там, українською мовою, деякі навіть інспектора самі відповідали мені українською мовою. Дуже часто, до речі, від самих донецьких інспекторів можна було почути там, дай там кац, там зараз москви, там приїдуть з Москви, там задолбали, коротше. Вони все прекрасно там розуміють, насправді. А залежить, я думаю, в основному від керівництва тієї чи іншої колонії, чи там в'язниці, табору. Ось там, де керівництво більш-менш адекватне, там набагато менше всіх тих знущань, побиттів. Там, де начальник теж неадекватний, коротше, там і ставлення неадекватне. Як ти у полоні познайомився з хіміком? Ви сиділи в одній камері? Так, от хімік теж перебував на ізоляції, але він раніше з неї був етапований до наступного свого місця перебування. Переводять мене до іншої камери. Відчиняю цю камеру, дивлюсь, хімік стоїть. Він мене взагалі спершу не впізнав, бо я носив в Оленівці і вуса, і бороду, а там уже приїхав туди стрижений повністю. І на лисо стрижений, на обличчі нічого не було. Він мене, і плюс дуже сильно схуд, він мене спершу не впізнав. А потім ми з ним, ну, слово за слово, він зрозумів, що це я, і да, з ним розговорилися, і скільки ми з ним там 2 місяці, виходить, да, провели в одній камері, а на мій день народження його забрали на обмін з іншими хлопцями, які там сиділи. У хіміка були на початку великі проблеми, тому що він папери, про які ти згадував, не хотів підписувати. Він відмовлявся це все підписувати протягом довгого часу, поки перебував на ізоляції. І от над ним там знущалися сильно, били його там і тапіком, коротше, і так далі, і так далі. Але в один прекрасний день до нього вже приїжджають, кажуть, ти що, мазохіст, типу, ти що, дурачок, не хочеш там підписувати, ти що, реально кайфуєш, може, від того, що ми тебе тут б'ємо. Він каже, я не буду, типу, на муйню там всяко підписуватись. Вертухай хіміка поважали, так розумію? Так. От до нього добре ставились, з ним, в принципі, нормально спілкувалися, жодного кривого слова не було. Його поважали, я думаю, в першу чергу за те, що він сам з Маріуполя, і, по суті, ну, людина боронила своє місто. Ось. Ну і, по-друге, його ще більше почали поважати вже після обміну. Зі мною спілкувалися, там казали, малой, там, типу, ну, хімік от натурі красава, типу, він не став говорити всякої хріні, що його тут там катували, вбивали, знущалися. Він, типу, сказав все, як є, що там от в одному місці було так, а в другому місці було нормально. Типу, до мене було людське ставлення, і ніхто мене не чіпав. В Вертухаю був дисонанс, що хімік офіцер, і в нього є татуювання. Да, вони всі нафіг були в шоці з того, що, по-перше, як ти там в 25 років став офіцером, по-друге, ти весь нафіг завалений, в тебе там бафомет на всю спину, там сатана, коротше, і вся фігня. Як так можна стати офіцером, бо для них це немислимо. Ну, ось тут, наприклад, на руці павутиння, багато хто із тамтешніх інспекторів казали, що це наркоманська татуха, там запитували, чи сидів на якихось наркотиках. Насправді, в
правому середовищі павутиння на локті означає вірність своїм принципам, своєму світогляду і так далі. Ось тут в мене перун і руни, які означають різні стихії. За яку татуху тобі прилітало найбільше? За герб. Це найперше моє татуювання було у віці 17 років. Тоді якраз починалися всі ті події Євромайдану. Влітку, за декілька місяців до мого дня народження, я тата попросив, щоб на 18 років хочу зробити татуху. Він дозволив з боями жорсткими. Ну, а я, чесно кажучи, не зовсім гідно вчинив, не дочекався, коротше, 18-річчя і раніше, декілька місяців раніше на поводу. Ну, за герб більше за все прилітало. Да. Як ставилися до Редіса? Що запитували про нього? Тому що це ж така персона, якою, думаю, цікавилися всі. На ізоляції ці були, ну, не те, що допити, але просто спілкування, так би мовити, назвемо це, з пристрастями. То в один день там, да, мене кріплять, там щось задаються, знову ж таки, дебільні там питання. І один із них, ну так, я чую в інтонації, що він дійсно йому цікаво, що він от, з такою навіть долею поваги запитує в мене про Редіса. Каже, ну а що Редіс ваш, типу, реально класний командир? Я кажу, так. Він такий, а скільки йому літ? Ну, я йому кажу, що 30 років. Типу. Він говорить, і що ти там, 30 років він став майором, типу, командиром підрозділення і всього Маріупольського гарнізону? Я кажу, ну так. Да. Він говорить, а як так вийшло? Я кажу, ну він пройшов весь шлях від солдата-гранатометника до командира з самих низин, тобто без якогось там кумовства і всієї цієї історії. Ну, і коротше, в кінці він мені каже, ні, ну Редіс в натурі, красава, да? Я кажу, такий, думаю, що відповідати, типа, зараз скажу так, заб'ють, типа, думаю, а пофіг, кажу, ну да. Говорить, ні, ну да, в натурі красава. І я так був реально здивований. В тебе в камері сидів афроамериканець, і ти з ним став дуже хорошим другом. От як так сталося, звідки, як він взагалі туди, по-перше, потрапив? Ось днюха в мене 21 вересня, а 20 вересня відчиняється камера, хіміку кажуть збирати, як вони сказали, збирай своє ніфіга, і, коротше, на вихід. Да. І, ну, коротше, забрали його, там інших хлопців. Повертається інспектор, відчиняє камеру, каже, слышиш, ти не проти, я там к тебе паренька одного підсілю? Я такий, та ні, звісно, типу, не проти. Він такий, ну все, зараз. Зачиняє камеру, проходить пару хвилин, повертається, відчиняє камеру і стоїть переді мною тупо африканець. Ось. А я знав, що це, що в інших камерах там сиділи іноземці, я знав, що там є також африканець. Його звали Суеді, прізвище Мурекезі. Сам він родом з Руанди. Справжнісінький афроамериканець. Тобто так. І ми з ним дуже добре поладнали, бо, чесно кажучи, були схожі світоглядами. Ця людина займалася спортом регулярно, щодня. Він, не дивлячись на всю складність там ситуації, він дотримувався суворої самодисципліни, самовиховання. Він практикував інтервальне голодання, їв раз на добу, медитував, прокидався. Краще лягав він спати о 7 вечора, а прокидався о 3 ночі. Потім протягом десь півтори години він сідав посеред камери, стелив такий килимок, медитував. Виявилося, що він ще дуже глибоко цікавиться фізикою. Його там улюблений фізик – це Нікола Тесла. Він також читав Ейнштейна і інших фізиків, Ньютона. Там. Як громадянин Сполучених Штатів Америки потрапив в Донецьку в'язницю? Він залишився в Херсоні, не дивлячись на те, що туди зайшов вже окупант. І він продовжував відвідувати проукраїнські мітинги в тому місті. Тобто теж, да, момент, нафіг йому та Україна по великому рахунку здалася. Навіщо йому так ризикувати? Але ні, він ходив на всі проукраїнські мітинги з українським прапором, там фотографувався. Але в один прекрасний день він гуляв, до нього підійшов патруль, попросив його телефон. Вони почали дивитися фотографії, у нього там фотки з цим українським прапором. Коротше. Потім далі гуртають, у нього ще фотки зі служби в США. Вони, ох, ніфіга ж собі, іди ж ти сюди, коротше. Забрали його, відвезли там на якийсь підвал в Херсоні, там над ним знущалися, теж катували його. Ну, а після Херсона його відвезли теж на ізоляцію,
там, де всі ми були. І на ізоляції він просидів 50 днів також. Да, теж. На хліб, вода, все, типу, ніяких ні прогулянок, нічого, замкнений простір. А після того вже його перевезли в це наступне місце, де ми всі разом сиділи там і познайомились. Випустили його раніше, ніж тебе? Так, да, його випустили наприкінці листопада 22-го року. І, ну, як я думав, що це буде якось хоча б організовано, що його заберуть, там депортують. А виявилося так, що людина 6 місяців ще просто перебувала в Донецьку, поневірялася і якось там виживала, коротше. Ну, це окрема його взагалі історія, дуже цікава. До речі, теж от із, говорячи про расизм там якийсь і так далі, людина мала класні кросівки, асікси, ну такі вже трохи поношені. А в мене на ізоляції забрали берці лови і дали, ну, тупо такі от лапті, коротше, просто розірвані, яких там неможливо було не те, що там тренуватися, а просто пересуватись. От. І тим не менше, він сказав, що, друже, я виходжу, давай я тобі залишу свої кросівки, а ти мені давай оці. Я кажу, та ну не ісполняй, кажу, ти не знаєш, куди тебе взагалі везуть. Може тебе в іншу в'язницю, може ще кудись, зараз зима на носі, ти будеш в цих лаптях ходити. Він каже, ні-ні-ні, давай. Ну, все одно він наполягав, коротше, дав мені свої кросівки, залишив свою шапку таку кльову, там, Коламбія. Ну і все, його це забрали. Ну, я дуже сподівався, що його кудись організовано там відправлять до Сполучених Штатів чи хоча б в Україну. Але, як я з'ясував вже по виходу з полону, ми з ним зізвонилися, він зараз в Африці. Ми з ним зізвонилися, він мені розповідає, що чувак, я каже, півроку нафіг пробув в Донецьку, просто хасляв там, як міг. У нього, коротше, був рахунок свій криптовалютний. Він пам'ятав до нього імейл і пароль. Він отримав доступ в цей аккаунт і перевів, коротше, крипту в рублі. І знайшов там людину, якій він перевів цю крипту. Ця людина дала йому готівкою рублі, і він от на ці рублі там уже щось там знімав квартиру, якісь продукти купляв, коротше. Паралельно, да, намагався зв'язатися з посольством США, з посольством України. І от, наскільки я зрозумів, він мені так пояснив, що один із міністрів, схоже, що це, скоріше за все, на той момент був міністр закордонних справ, допоміг організувати депортацію його. От його через 6 місяців забрали з, схоже, що з Ростова, коротше, його забрали до Америки. Скільки ти написав віршів у полоні? Знаєш, ти теж любиш це робити. Ви записували їх на папері від туалетного паперу, це були якісь обгортки, так? Ну, от, як звичайний, найдешевший туалетний папір, але писати на ньому було нам нічим. Не було у нас ні канцелярії, ні олівців, нічого. І ми взяли алюмінієвий дріт від тієї лампочки, яка не фуричила, там, від дротів. Алюмінієву цю проволочку так зігнули, і ми нею писали вже на цих клаптиках паперу, коротше. Або на стінах, обережно, так дрібним-дрібним шрифтом, щоб цього в камері не було помітно. І таким чином, да, тобто, записав там стовпчик або рядочок, вивчив, там, походив, подумав, запам'ятав, коротше, переробив щось, так запам'ятав, стер. Ну і таким чином, да, відбувалося моє написання віршів за майже 2,5 роки полону написав 40 віршів в полоні. Деякі з твоїх віршів окупант один може знайти у своєму одязі. Да. Залишиш підказку? Да. Був один такий хлопчина, не буду називати його імені. До речі, вони, коли нас етапували з одного місця в інше, вони проявили таку великодушність, чи що, коротше, заїхали на заправку, вони купили цілий пакет таких маленьких вафелек Джек шоколадних, і кожному нам роздали. Це було дійсно приємно. Але от хлопчина цей, ну, може, з бідної родини, не знаю, забрав в мене кросівки, які мені Суеді подарував, асікси, і дав мені капці, просто найзвичайнісінькі резинові капці, там, які за 20 гривень на ринку візьмеш, коротше. А перед тим, як мене етапували з попереднього місця мого до іншого, я ось тут, коротше, собі в цей... Ой-ой-ой. Я собі, коротше, ось тут в язичок, збоку обережно його лезом надрізав і запіхнув туди деякі зі своїх віршів, коротше. Так що ця людина, можливо, знайде там мої вірші колись. В
цих камерах в полоні люди просто сходять з розуму. Я послухав тебе, ти казав, що ти там викладав, по-перше, англійську, вчили польську. От розкажи, як вам це все вдавалося, не падати духом і ще якось ставати кращими, навіть в таких умовах? Не дивлячись на всю скрутність становища нашого там, ми ніколи не дозволяли собі поневірятися, журитися там. Я викладав пацанам англійську протягом нафіг 2 років, тобто пацани там підтягнули досить серйозно свій рівень. Інший один хлопчина там в Польщі довго жив, викладав нам польську мову, ми там щось наблатикались трохи теж. Ми один одному розповідали фільми, книги і просто українською мовою, і англійською мовою. Там от напередодні канун Різдва і Нового року я там пацанам пересказував «Один вдома» першу і другу частину з Маколієм Калкіном англійською мовою. Оцей хлопчина, що польську знав, він нам повністю всю «Гру престолів», коротше, від корки до корки, польською мовою розповів. Так, тому розвивалося як могли, і теж у нас не було ні канцелярії, нічого. І ми от викручувалися зі становища. В деяких там місцях були такі потьоки, коротше, від побілки. Ми їх відламували, і вони як крейда, коротше, були. Ми цією крейдою писали там правила з англійської мови або з польської. У вас там був періодами реальний голод, коли вас морили, скидали там і по 10-20 кілограмів. У вас був один за весь час нормальний баландер, по якому теж є цікава історія. Так, да, був такий один хлопчина там непоганий. Він нам часто давав добавки. Коротше, ми потім, коли дізналися в розмові між ним і іншим зеком, ми дізналися, коротше, що він насправді сидить за те, що вбив іншого росіянина. От. І ми починали угорати, що це чувак, наша людина, коротше. Да, він, там історія ніби така, що він сидів в окопі на передовій вже після 24 лютого 22-го року. І, коротше, вони там бухнули з кентом, коротше, щось не поділили, він його зарізав нафіг, коротше. От. І, виходить, наша людина була, коротше, давав нам добавки і ще й така історія. Як тебе поміняли з полону? Тому що азовці фактично майже не міняли дуже довго. Я знаю, що теж було дуже багато різноманітних знаків таких цікавих. Ну, наприклад, за день до того, як мене повели на штаб і запитали, чи я хочу на обмін, ми стояли там на бараку, коротше, нас на локалу. У нас така програма була розважальна, ми цілий день стояли, співали пісні, просто там «Катюшу», всяку «Смуглянку» і так далі. Да. Ну і стоїмо, співаємо і дивимося так на паркані, там де колючий дріт, сіли дві голубки такі, самець і самка, і цьомаються, коротше, між собою. І я так дивлюся і розумію, що це добрий знак, але я не став якби говорити цього, щоб не, так би мовити, не зглазити. І мій побратим стоїть поряд, Серега Будиков, каже: «Валерчик, це добрий знак, типу, по-любому, скоро додому». Ну, я тоді такий, типу. І наступного дня мене викликають на штаб і запитують, чи я хочу на обмін. Я сказав, звісно, хочу. І все, йди отсюди. Поміняли тебе в п'ятницю 13-го. Злива люта, грім, Перун метає свої блискавки. І я кажу, блін, прикольно було б, якщо б 13-го, п'ятницю 13-го обміняли. Ну і що ти думаєш, ми застеляємо ліжка, йдемо, снідаємо. Я бачу, пацанів ведуть з мого підрозділу, всіх уже передянутих в піксель. І підбігає там один хлопчина, який працював на штабі, кричить моє прізвище, горішнє. Я такий, ніфіга собі, невже. Нас потім перевели до так званої етапної камери. До того всього, що да, це дощ, там 13, п'ятниця 13-го і все інше. Заходить чорний, здоровий такий кіт і починає так до кожного мурликати, тертися. Коротше, ми ж його там погладили, попестили. Ну, дочекалися, потім приїхав Воронок і нас забрав вже на обмін всіх. Ми писали українського полоненого Олексія Ануль. У нього була така класна історія, що він на Новий рік відчував, що поміняють ось-ось, і в нього в голові грала мелодія «Jingle Bells». Ти коли з'їхав в Україну, тебе щось грало на душі? Так, да, це я ще в полоні дуже хотів послухати цю пісню. Гурт «Grits», такий американський. І у них є така пісня «My life be like, ooh-ah-ooh». І да, для мене це такі були емоційні, типу, качелі, знаєш. Ну, там співається «My life be like», типу, вона перекладається як «Моє життя ось таке».
знаєш, то падіння, то взльоти, то падіння, то взльоти. Да, я першу пісню, яку послухав, це саме ця була пісня, коротше, і вона реально мене постійно грала в душі тоді. Ти казав, що коли заїхав в Україну, теж в думках була одна пісня, це гурт просто український, який я теж люблю. «Курган і агрегат». Так, це, до речі, теж. Я потім, потім незабаром я послухав вже пісню цього гурту, називається «Як же вдома». Це просто офігенна пісня. По-перше, ну, слова там прості, зрозумілі для всіх, але дуже реально душевні. От, саме в цій простоті, такій сельському житті, ну, як на мене, щастя певне є. Я теж дуже хочу жити в селі. Ну і плюс до того всього, ще пацани є родом з Харківської області, з села Близнюки. Сам я харків'янин, тому, звісно, для мене це ще певне особливе значення має, те, що пацани з рідної землі, земляки, коротше, мої. Мене звуть Сергій Пейчев, це канал Пресинг. Сподіваюся, що це відео дало вам так само, як і мені, великий заряд мотивації, що ніколи не потрібно здаватися. Якщо наша робота і Ярило вам сподобався, обов'язково підпишіться на Пресинг і вподобайте це відео. А ще напишіть йому просто приємні слова у коментарях. Душа є там, де шелестить дубове листя, де волю дали цим вітрам, і там, де я набрався хисту, а коли зранку защебече соловейко та зозуля, лечу я до води, до течії, немов я сам є птах, немов я куля. А завтра мушу йти, долати шлях, життя змінити, ламати стіни, будувати мости, пишатимуться мною діти.